Вітаю в ефірі Лайв-студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Завтра в арт-центрі Віри Холодної відбудеться прем'єра документальної стрічки під смертельним небом «Східний фронт України». Її творці сьогодні у нашій студії. Кейлін Робертсон, кінорежисер, засновник Byline TV, Зріна Забрізький, журналіст, Пол Конрой, військовий фотограф. Вітаю вас. Доброго дня. І дякую, що ви прийшли. Дякую вам. Заріно, я одразу звертаюся до вас. Ви сьогодні, окрім того, що представляєте творчу частину команди, але заразом ми просимо вас бути нашою перекладачкою також. Так, і я хочу запрошати виглядачей. Вибачте, будь ласка, тому що я американця, і я зараз вчу українську мову. І тому що коли я продюсер і журналіст, і я розмовляла українською на час фільму, як ми його робили. Але дуже багато помилок і не дуже багато слів. Але я зроблю, що можу. І це мої колеги, і я перекладу їм зараз, що ви казали. Дякую вам, дякую. Одразу давайте приступимо до обговорення самої стрічки. Пізніше ще раз ви запросите глядачів на прем'єру. У вас була мета. Ви хотіли чинити опір російській пропаганді за кордоном. Тому і прем'єри перші сталися саме за кордоном. Наскільки я розумію, з самого початку це були Сполучені Штати Америки. Ви свої цілі... Також Великобританії. І в Великобританії. Ну, бо режисер у нас із Великобританії, так? Ви домоглися своїх цілей? Як оцінюєте цей саме опір російській пропаганді? Так, я перекладу, щоб перекладіть, і, напевно, до Келіна та Пола. Так. Келін, maybe it's a question for you. So your goal was initially and originally to show the way that the Russian propaganda operates, the whole system. And that's why the film premiered in the United States and also in the UK. Maybe we should mention that it was actually created by the UK company agency. And do you think that you have reached this goal? The sheer amount of propaganda that's coming out of the Kremlin that's influencing the West, that's influencing so many opinions, that's funding right-wing media groups in Britain and America is staggering, and it's going to take a massive amount of effort to combat that. But documentaries are a really, really powerful way of changing public opinion. We had this with Michael Moore movies. We had it with the Super Size Me documentaries, the way that that changed the fast food industry. And so I've always found that as a really strong format to help shift public opinion. And so that's why I decided to go to Ukraine and capture this firsthand, capture what Russia is doing to the people in this country, the atrocities that have been carried out, and bring it to as many audiences as possible. And it might not, fix everything, but it will, at least even if it has a small impact, if it changes a few minds, that's absolutely vital to me. Впораєтеся? Так, Kelly, you have to speak in the shorter sentences for me, because it's a lot to translate. Я просто з питанням потрапила в самий центр. Так. Дуже багато в країнах Заходу пропаганди, російської пропаганди. І вона дуже потяжна, і боротьба з нею буде продовжуватися, і вона буде проходити, і це початок тільки. Але документальні стрічки, вони дуже потужні також. І вони мають можливість змінити суспільне сприйняття і думку колективну. Наприклад, Майкл Мур робив документалки, які змінили колективну думку. І були документальні стрічки Super Size Me, і вони мали силу. І також ми надіємося і маємо яку мрію, що наша стрічка також це зможе метод досягнути.
А були випадки, ну це вже до Полу питання, що до вас виходив глядач і казав, я взагалі не уявляв, що там відбувається в Україні, тепер я знаю. Або я уявляв це по-іншому, а тепер я знаю, як насправді. Paul, this is a question for you. Do you think there has been an instance where somebody from the audience would come to you and say, I had no idea what's going on in Ukraine, and now I know? Or they would say, I had a completely different opinion and point of view, and it has changed because of your movie? Precisely that. I've got a really good friend who I stay with in the UK. Prior to the movie coming out, she asked many questions, but from the tone of her voice, there was a bit of skepticism about what was happening in the war. I sent her a link to the movie, and an hour later, I got a message saying, my God, I didn't realize what was happening. And that was a very clear case of impact. Так, у Пол має подрузю, і вона говорила з ним, не то, що вона говорила це не справду, але з її тона, її голоса, так, Пол зрозумів, що вона має скептицизм. Так? І тільки в одна година, що він послав їй фільм, і вона побачила його, вона дзвонила йому і говорила, зараз я бачу, що трапиться в Україні. Can I just add to that? This is someone who I regularly told what was happening. So they were informed, but I think the power of the documentary and the power of film actually did a lot to switch from even after my verbal discussions. І це якийсь важливий додаток, що це була людина, яка чула від Пола, що зробиться, тому що він з нею спілкувався. Але яка потужність документальних стрічок, що вона має силу міняти думку. Чому Одеса? Це вже до вас питання. Я підозрюю, тому що ви пов'язані з Одесою. Ваша особистісна історія пов'язана з Одесою. Так, давно це було, але все ж таки, це ви так схотіли і вмовили чоловічу частину групи, що треба вести саме в Одесі прем'єру. Хоча в Києві була, тут треба наголосити. Так, це треба наголосити, що прем'єри були в Києві, прем'єри були в Сан-Франциско і Голлівуді. Це я зробила, тому що я живу в Сан-Франциско, і Каліфорнія – це моя країна, так, Америка. І в Лондоні. І це були дуже успішні прем'єри. Але для мене, тому що мій дідусь був з Одеси, мої прадідусі, прабабусі були з Умані, і вони поїхали в Одесу ростити моєго дідуся. І коли я була маленька дитинка, я росла в Одесі літом. Я їздила в гості, ми мали родину тут. І для мене Одеса – це моє найкраще місто. Я дуже люблю Одесу. І я хотіла, щоб Одеса, моє місто, побачила це кіно також. Келіне, кіно травматичне насправді, бо воно про життя під час війни. Одесити теж живуть у цьому щодня. Ви не побоювалися, що це буде ретравматизація додаткової для містян, для глядачів? So, Kaylin, the question is, the film is quite traumatic. And Odessa and the residents of Odessa are still living during the war, so they're still being traumatized on a daily basis. Were you concerned that your audience in Odessa might be re-traumatized, again, by watching the film? I think I made this film because the propaganda in the West is winning in a lot of ways. Putin is putting so much money into these groups, and the public are not fully aware of how serious this war is. Most of the propaganda is saying it's
less serious. They're showing videos of people partying in Kyiv. They're trying to stop the West funding what's going on. And one of the most important ways to tell those people how serious this is by showing the most traumatizing aspects of it, because this is what's happening to people every day in this country. But the question was for people in Odessa. So I was going to move on to say even- traumatizing people here in Odessa. So it's very, very difficult to watch. The main audience of the film is still to wake people up in America and Britain that don't understand how serious this is. And it's obviously difficult for Ukrainians. I have lots of Ukrainian friends in London who said it was very, very hard to watch. But most of them said to me that they felt it was important to still be made, and they felt that they still wanted the world to see what trauma they had experienced. And that would relate to people in Odessa as well? Yeah, and so in Odessa, I think people watching will understand in the same way of people from all across Ukraine conveyed this to me, that they understand that this is what the world needs to see. So hopefully they'll see it through that lens. Так, і тому що пропаганда, яка багата в країнах Заходу, і Путін, який багато коштів вкладає в пропаганду. І в кіно, до речі. І в кіно, до речі, і також і в книги. І це друга тема. Окрема тема. Але це було дуже важливо, тому що це кіно, Кейлін сказав, травматично для людей, для глядачів в Заході також. Але це було важливо травматувати. Як? І тож було з українськими глядачами, які зараз в Лондоні, тому що Кейлін має багато друзів в Лондоні, що з України. І це було дуже-дуже важко і більно їм це бачити, дивитися. Але це, можливо, буде і в Одесі також, тому що це для людей буде дуже важко, але це потрібно. І він надіється, що глядачі це розуміють, що важливість versus біль. Угу. Я пропоную зараз подивитися трейлер. Ми трішки привідкриємо для глядача, що собою уявляє стрічка, а потім ви прокоментуєте. Прошу. For a long time, Vladimir Putin has been waging war on Europe. His invasion of Ukraine is just one part of that wider war. Armored cars and tanks and guns are sent to Ukraine. But he deploys more insidious weapons too. Only military facilities are being destroyed. Every day the Russian propaganda machine goes into overdrive to deny its crimes, to rewrite history as it's taking place. To find out the truth, you have to get to the source, right to the front line. Let's go. То, что им, наверное, надо знать, вы им донесете, вы им покажете, что здесь творится. Но они выпугивают. Стреляться. This was somebody's home. Це місце це і було. В Херсоні. Пусть бы они уже шли к себе домой, да не трогали нас. Genocide. It's genocide. Be fucking careful there. Well, this is our land. We're defending it.
Якщо чесно, всередині аж все перевертається. Причому ми ці звуки вибухів, ми їх продовжуємо періодично чути, навіть тут в Одесі в тиловому місті. Ви знімали в Дніпрі, Херсоні, Часовому Ярі, Краматорську і Сіверську. Ці назви багато говорять українцям. І я не можу не сказати нашим глядачам, Поле, що ви були на 19 війнах як воєнний фотограф. Це вражає. Наша війна чимось відрізняється від тих попередніх, на яких ви були? So, Paul, you've been to 19 wars. Is this war different from all the other wars? Look, every war is different. There's never the same situation twice. I think this is the first war where it's the least morally ambiguous conflict I've covered. You come in, you look at it, and you say, that is good and that is bad. And that makes it a different war to cover by default, because you do have such a clear case of good and bad. Well, кожна війна різна від іншої, і немає одна війна, яка також. Вони усі різні. Але що Пол думає про цю війну? Є моральна, як казати, ясність, властивість. Тому що дуже інший, кожний чоловік, кожна жінка може розуміти, де добро і де є зло в цій війні. Це немає складності. І це дуже рідко. Це неможливо шукати в інших війнах. І це, що найбільша різниця. Угу. Я хочу ще, може, Пол хоче додати щось? Do you want to add something to it? It's also the closest that I've ever come to reporting a war that is similar from what we saw in the 1930s and 40s in the total war. You know, this is a state versus a state. Many of the wars I cover are kind of rebellions or small groups of people fighting a state. This is the closest I've come to what I consider, especially in Donbass, of total war, with the machinery of total war. Це війна, як найбільше близька к війнам 30-х років і 40-х років, тому що більша кількість війн, що Пол репортував, вони були етнічні, суспільні, революції, і щодо, як казати, група проти іншої групи. Це війна, коли одна країна проти іншої країни. І також, як говорить у машини, і так зброя, вона також близька к війнам минулих років. Так. Ну і що кажуть додатково, що ця війна повномасштабно перейшла із гібридної, і багато-багато років вона була в форматі гібридної, а ще додають, що це і технологічна зовсім інша війна, тому що це війна дронів. Тобто ознак насправді, якщо шукати, можна знайти багато. Я хочу вам особисто, кожному із вас, подякувати за те, що ви взялися саме документувати цю війну. Напевно, я не так просто питала, чому ви хочете українцям показати. Можливо, я волю не всіх українців зараз висловлю, але багато, скоріш за все, до мене долучаться. Документування – це найголовніше, що сьогодні іноземці можуть робити для українців. Тому що саме з цим ми підемо до міжнародних судів свого часу. Я сподіваюся, що дуже скоро. І от в спектрі людей від військових, правоохоронців, волонтерів, які працюють зараз в проєкті «На щиті», до митців, це дуже важливо. Тому дякую вам за це.
Так, я перекладу, і я хочу додатку щось казати. So Olga says that she wants to thank each and every one of us for recorded and reporting the crimes, because in her opinion, and it might not be the opinion of every Ukrainian, but nevertheless she thinks that the most important thing that a foreigner can do under these circumstances is to report and record these crimes. So later on, there are tribunals, because of course there are also volunteers and there are foreign fighters who come to join. But in her opinion, the most important part is to record and report all this. And she also mentioned that there used to be a hybrid war before it became a hot war. And I wanted to add a couple of words on that as well, which I will do in Ukrainian now. Також думаю, що репортувати злочини Російської Федерації дуже важливо. І це моя лична мета. І я ще до фільму їздила по всій країні, і я рекордувала історії людей, які були катовані в Харківській області, в Херсонській області. І це також одна система. Вони, росіяни, користують теж катування, теж методи. І це так важливо зарекордувати. І це є частина гібридної війни, що ви казали. Також гібридна війна, вона вже йде. Угу. І от в зв'язку з цим у мене питання до обох чоловіків. Є перелік в вашій презентації, які саме злочини ви зафіксовували. Там вражає, от, власне, катівні, і там вражає використання фосфорних бомб. А конкретно вас, що заділо і вразило серед цих зафіксованих злочинів? And this is a question for both of you, so you can take turns. Obviously, the most important war crimes that we're showing in the film are the tortures of the civilians and also the use of chemical weapons, including possibly phosphorus bombs. But for you personally, what was the most important, the most traumatic, painful experience that you have reported and that you have observed? I think for me, having seen what happened in Syria to the civilian population in Homs, the random shelling of civilian areas, when I see that happening in Ukraine, when I see the marketplace in Konstantinivka, when I know for a fact that it is just civilians being attacked with wide area battlefield weapons, that just takes me back to Libya and Syria. So for me, it's the everyday war crimes, if there is such a thing. It's just the daily shelling, because I understand the horror of these weapons landing on you. It's happened to me. So when I see that, children, women shaking, that to me just turns my heart cold. Так, і для Пола, на його думку, це то, що трапиться кожну добу. Це вибухи і це атаки, що росіяни творили в Сирії також, тому що він був в Сирії, і він був в Лібії, і також він був під атакою, і він був зранений. Отримав поранення. І також він знає фізично, як це. І коли він бачить, що це обстріли трапляться на цивільних кожну добу, так як ринок в Костянтинівці, він був там, так. І Келін також був там. І вони бачили це. Для нього це найбільший травматичний такий досвід. Так. І Келін? Yeah, I think in a similar way to Paul, seeing
the Russians use weapons designed to illuminate battlefields that burn at 3,000 degrees Celsius on a place where people go to buy children's uniforms for their kids or just do their daily shopping was the most horrendous thing I've ever heard or seen. Seeing them blow up apartment buildings full of innocent civilians with weapons designed to take down military ships and aircraft into apartment complexes was the most horrific thing I had seen and heard in my life, which is why I seriously needed as an impulse to document it and tell the world about it. And that would be definitely the most unbelievable thing that's still hard to process now. Для Кейліна найбільш травматичною було також використання зброї, що зроблена для військових, для того, щоб поражати зброю агресорів, що вони користують це для цивільних, і то, що це бомби фосфорні, так, що як вони пилає, і температура 3000 Цельсія, і що це усе літає на людей, як жінок і діток. А це найстрашніше. І це був потужний стимул для Кейліна документувати і знімати, і робити це фільм. Угу. Наприкінці трейлеру починає грати, після вибухів і дуже напруженої музики, починає грати дуже лірична музика. Ваш твір документальний, я розумію, що це зараз буде забігання наперед, спойлер, але все ж таки, ваш фільм полишає надію після себе? Чи ні? Так, Olga is asking about, it's a complex question, so there is a music which starts in a very dramatic way, and there is an explosion, and later there's lyrical music in the trailer. So the question is, does the film follow that pattern? Do you think that the film leaves a certain hope for people? Does it end on an optimistic note? Well, the film ends on a very optimistic note because what I found when I got here was the unbelievable spirit of the Ukrainian people that was everywhere from the east to the south across the country, and it needed to represent that. So in Siversk, even in a place of, surrounded by front lines where it felt like there was no hope, where the Russians were coming, where everything was exploding, amazing lady showed me to a patch of ground. And she pulled over some leaves, and there was a flower, a new life, which was the color of Ukraine, and said, one day we'll plant seeds, and Ukraine will be full of these flowers again, and life will return. And that is how I chose to end the film, because that's what I think will happen here. I think that the spirit of Ukrainian people is what will win this war, and even the woman showing me that flower is an epitome of that. Так, тому що, не глядячи на ті умови, які Кейлін бачив, як він прибув, наприклад, інже в Сіверську, який був в руїнах, як ми туди прибули, це була одна жінка, літня жінка, яка казала нам, це квіти, які рослинки з вісною, так, це був квітень, я думаю, і вони маленькі, які квітки. І це тому Кейлін порішав це користувати як кінець фільму, тому що він дає надію. І так, в Україні є потужний дух, так, і цей дух, він переможе. Хотіла питати про те, конкретно у вас, чому Україна переможе в стверджувальній формі. Але мені здається, що Кейлін вже відповів на це питання. Я пропоную ще раз подивитися вже не трейлер, а фрагмент бекстейджу. Дуже небезпечні були умови вашої роботи. І в одному з інтерв'ю
Келін дякував Полу за те, що Пол своїм досвідом ділився, як взагалі у цих умовах виживати. Давайте подивимося, і глядач теж зрозуміє, яка дуже небезпечна робота у журналістів і документалістів. Let's go. Let's get out of this city. Let's just not drive while it's going mental, mate. Get yourself down. Is it going to get closer? I don't know, Callum. We'll just wait and see now. What have I said about the best place to be in any situation is on the ground, mate. If you're in a car, if you're driving, if you're running, you're high. Where's Irina? She's right there, but she'll come in the car. Serena, let's get in the car. We're going to drive out now before it happens again. Келіне, ви знімаєте? Розкажіть, де це все відбувалося? І вам тоді вдалося безпечно покинути це місце? So the questions are, you were recording, you were filming at all times, and the other question is like, where did it happen? This was in Konstantinivka. Саме там. And yeah, I was filming. And that day, I think 6 people had died, and there was a huge amount of shelling coming in from the Baku area. It was a very, very active day, and that was what we realized later was a cluster bomb, and it was a double tap. So we had got the geolocation of a cluster bomb that had just happened. We went to go and find it and see what damage it had caused. And they had done it again, which is a Russian tactic to injure service workers and emergency workers. Another war crime. Так, Келін знімав, у нього була камера, і це трапилося з Константинівки. І це була доба, як дуже активна була російська артилерія, і вони вдарили зараз, був один вибух, і це як ми порішили, що ми поїхали туди знімати, і як ми прибули, це вони вдарили зараз інший раз, другий. Тому що це їхня тактика, а вони хочуть вбити, як сказати, рятувальників, які прибувають, щоб людей рятувати. І в ту добу 6 людей загибло в Костянтинівці, тому що Костянтинівка, вона під обстрілом кожен день, постійно. І це, що збулося в ту добу. Поле, ви в Україні з весни 22-го року, якщо я правильно зрозуміла. Тобто майже все повномасштабне вторгнення, ви тут. Це дуже небезпечно. Ви плануєте продовжувати залишатися в Україні, працювати в гарячих точках? І, до речі, чи будете брати участь в новому проєкті? Я знаю, що ви про Херсон плануєте знімати. Такою ж командою? So the question is, you've been here from the beginning of 2022, from the beginning of the war, and it is not safe. So are you planning to stay here? How do you feel about it? And Olga knows that we are planning to go to Kherson and film. Will it be the same crew, and what is the plan? Okay, so I've just moved to a 9th floor apartment in Kramatorsk. That's my new home, which I'm also writing quite a comical series of diaries about. But no, I plan to stay. I feel I've invested so much with training journalists and training Ukrainian fixers and journalists with reporting from the war, and you do become, you know, I've fallen in love with the Ukrainian people and the Ukrainian spirit. So I hope that we can continue to work
we'll go to her son, hopefully continue the film to do another film. We don't know quite what it'll be about yet, but it will happen. And then, I fully intend to be in my little safe space in Kramatorsk and see what happens. Так, Пол переїхав з Києва в Краматорськ зараз. І зараз він має квартиру, що на 9-му поверхі в Краматорську, з якій він дуже виглядає на ту сторонцю з того боку. І він Класний пише, план для зйомок, так? Так, для зйомок. І також він пише, як казати, денний... Щоденник він пише гумористичний. І так, зараз ми плануємо їхати в Херсон, знімати другу документальну стрічку. І після він надіється поїхати в Краматорськ на свій 9-й поверх і туди повертатися. Продовжувати писати гумористичний щоденник. І також, що не гумористичний, що він казав, що він кохає, він казав, як казати, закоханий України. Він закоханий України, і він хоче усе робити, жити тут. Коли ви сказали закоханий, подумала, що, може, Поли приватне життя вже влаштував. Українки ж чудові. Well, as you said that, she thinks, oh, maybe you found a Ukrainian woman because they're so beautiful and wonderful. I'm spoiled for choice. There's so many. Він жартує, що які більші можливості, тому що усе які гарні. But do feel free to contact me by this program. І він говорить, що коли яка чудова жінка це бачить і хоче його контактувати, то дайте контактну інформацію. Це смішно, але режисер мені підказує: Оля, дерзай. And the director, is saying from behind, Ola, maybe you try. Tell him I like him. And you can tell to the director that he likes him already. Знаєте, це замальовка до вашого щоденнику непогана зараз. Про що ми говорили на телебаченні? Про дуже серйозні речі. Я вам дуже дякую. Я прошу вас запросити ще раз одеситів, Зріна, нагадати, де, коли, а що ми вже розповіли. Так, це для одеситів. Одесити, вибачте мою погану українську мову. Я дуже люблю Одесу. Я кохана Одеси. І мені буде дуже приємно, і моїм колегам буде дуже приємно, коли ви маєте яку можливість і приїдете на прем'єру під смертельним небом. Так, документальну стрічку завтра, це п'ятниця, в 6 годин вечора, о 18 годині. 18 годин вечора в студію Віри Холодної, в Одеська кіностудія на французькому Одесити знають точно всі, де це. Так. Дякую вам. Все ж таки, якщо ви хочете тільки за бажанням, дайте відповідь. Келін вже майже зробив це, може хоче щось додати. Від Пола дуже хочу почути від вас, Зріна. Чому Україна переможе, на вашу думку? Я би хотіла казати, тому що я перекладу по більшій степені, але я маю також думку, тому що я американський журналіст, я живу більшу частину свого життя в Каліфорнії. І для мене це також було дуже нове, тому що як ти дитина, ти по-іншому усе бачиш. І для мене це було яка революція, як я побачила, що українські люди можуть без якоїсь влади робить. І я говорю постійно про це, тому що я не бачила це ні в іншій країні.
в один, два, три людини вони згуртувалися і говорять, ми зараз кошти збираємо на дрон. Але це вибух і це будинок увесь у руїнах. І 3 хвилинки, і це бабуся, вона вже метео, і цвіточки, квіточки, там щось збирає і так далі. І вони, українці, ви не чекаєте, коли хтось прийде і щось зробить, або хто прийде і вас визволить. Ви робите усе самі. І це яка потужність, яка ніякі інші суспільність немає. А російська суспільність це вже немає ніяк. Вони не агенції потужності вони немає. Це не є там. І це потім на мою думку, Україна переможе обов'язково. Це і не вопрос. Так. And I will pass. Я це запитання перекладу. So that was a question. Why do we think, all three of us, that Ukraine will win? If we think so, why? What's the reason? You cannot, and people have tried for centuries, you cannot destroy the spirit of a country. Try with all the weapons, all the sophisticated munitions. You cannot put the genie back in the bottle. I saw it in Libya. I saw it in many countries. Once people are out and going, no army in the world will crush that completely. You will end up with a country where it pops up. You beat it down, it pops up again. You can't crush that. And that's what I've seen in Ukraine. That spirit cannot be broken. Тому що в кожній країні, коли дух суспільності визволився, це неможливо його повертати. Це як джині з пляшки, тому що він вільний. І вони можуть намагатися, але вони не зможуть це зробити. І це вони можуть намагатися 100 років, скільки можливо. Це не буде, тому що яка потужність цього духа. Can I just add one bit to that? When you've got a grandmother with a Molotov cocktail in her hand, if you're an army coming in and you see that, you must realize, actually, there's no chance. The granny's gonna... When the grannies are throwing Molotovs, you don't stand a chance. Тому що Пол також казав, що ніякі збройні сили, ніякі країни не можуть победити, коли дух вільний. І зараз додаток, що коли це збройні сили ворога бачать, що це бабуся з молотов коктейлем, вони не розуміють, що вони не можуть нічого зробити з цією бабусею і з цим суспільністю. Ну і з Чара Келліна, я напевно думаю, що він теж, окрім квітів, як надії, щось додасть. Maybe you will also add something, and you already spoke about the flowers, but maybe something else. Yeah, I think Ukrainians, so I think to explain how would I, people in this country know what they're fighting for. They're fighting for the beautiful food, the culture, the land. This is what we've heard over and over again. The people in this country know what they're fighting for. The people on the Russian side don't want to fight at all. They've been forced to the front by a psychopath, lunatic, a dictator, and that's why Ukraine will win, because one side is fighting for something good, and the other side doesn't even want to be there. Так, це дуже гарний аргумент, що українці, вони знають, за що боротьба. Вони воюють за
культуру, їжу, натуру, так, землю, усе, що у них є, і вони це люблять, і вони це знають. А росіяни, вони не знають, за що вони воюють. Це якийсь псих, так, ментально хворий чоловік, він їх послав, і вони самі не розуміють, що вони роблять тут. І це яка так сильна як казати, мотивація і різниця. І так Україна обов'язково переможе. Україна обов'язково переможе. Ну, скоріше за все, це питання часу. А я хочу додати, якщо ви дозволите до ваших слів, ще і дяка і шана Збройним силам України, завдяки яким ви працювали на території України, ви змогли зробити цей фільм, і ба більше тепер його і презентувати в тилових містах. Це так, і я хочу, моя група хоче казати, що ми дуже вдячні Збройним силам України, пресофіцери в Донбасі, пресофіцери з півдня, що допомагали нам робити, тому що без них ця стрічка не була б. Що ж, запрошуємо ще раз завтра в п'ятницю в 18-й годині до арт-центру Віри Холодної, де відбудеться презентація документальної стрічки «Під смертельним небом. Східний фронт України». Погляд іноземців на те, що коїлося на щойно доокупованих, власне, територіях і на тих територіях, де от-от точаться бойові дії. Завітайте, не бійтеся своєї реакції. Це насправді не травматизація, а полегшення. Дякую, що ви були з нами. Дуже дякую вам, Ольга. Кейлін Робертсон, Заріна Забрійський і Пол Конрой були гостями цієї студії. Ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Бережіть себе.